Я хочу розповісти, як за молитвою моєї дочки Ісус Христос зцілив мої головні болі. Це було, коли вона була з вами у Шацьку. І вона подзвонила до мене, вже водних речення відбулося, і вона вечором подзвонила. «Мамо, що ти робиш?» Та я кажу, витягнула коробку з таблетками, бо голова мене болить, і зараз, може, щось знайду. А вона каже до мене, «Мамо, давай я помолюся за тебе, клякни на коліна і зі мною молися». Ну, я так і зробила. Вона помолилася дуже з вірою сильною. І я продовжила цю молитву, кажу, «Господи, дякую тобі за твої дари, за те, що ти дарував життя вічне моїй дитині. І, Господи, ти тоді ще і роботу їй дарував відразу ж через годину, як вона прийняла водне хрещення, і непогану роботу, і на місці, не треба далеко їхати». І хочу сказати, що до сьогоднішнього дня мене голова не болить. Вже 40 днів минуло. То сьогодні... Так. Ну, і ще я хочу сказати, що цю Божу силу я відчуваю. Тому що на протязі тих 40 днів біль, так якби мені так злегка, але так я відчую, що вона хоче бути, так мені вдарить в голову. Але так легко. Але як згадаю цю молитву моєї дочки, що вона була така щира від Господа, що Господь зціляє, і та біль відразу відходить. Ну, та біль триває половинку хвилини, більше ні. Ну, так було понад 10 разів, це не одноразово. Ну, я відчула ту Божу силу. Дякую Ісусу Христу, слава Ісусу Христу. І дякую Господу за вас. І за вас теж ми дякуємо Господу.